334 депутати Верховної Ради проголосували за новий курс розвитку України. У Миколаєві відбудеться фестиваль богатирів. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Курс на вступ до Євросоюзу і НАТО закріпила в Конституції Верховна Рада. За таке рішення проголосували 334 народних депутати. До парламенту законопроект на початку вересня вніс президент. От як рішення Верховної Ради прокоментував заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка» Олексій Гончаренко. Тепер європейська інтеграція – це не просто є бажання, це є обов'язок української влади, президента, кабінету міністрів, Верховної Ради. Конституція каже, взагалі, що це за держава, яку державу ми будуємо і куди вона рухається. І тепер це чітко прописано, що наш напрямок на Європу. І тому це надзвичайно важливо, це є засаднича річ якраз для Конституції. Не підтримали законопроект представники опозиційного блоку. Нас в НАТО ніхто не чекає, і в ЄС ніхто не чекає. Про це говорили вищі посадові особи цих поважних організацій. Що найближчі 20-25 років Україну ми там не чекаємо. По-друге, для того, щоб приймати рішення от таких дуже важливих стратегічних питань розвитку країни, необхідно провести всеукраїнський референдум. А для цього необхідно встановити територіальну цілісність на всій території України. Тобто провести референдум з урахуванням думки Донеччини і жителів Криму. Вчора, 7 лютого о 14:00 в будівлі обласної ради організатори фестивалю богатирів «Муромець-фест» запросили представників засобів масової інформації на прес-конференцію. Яким буде фестиваль та звідки така назва, розповіли координатор проєкту Юлія Курохтіна та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Це щорічний фестиваль сили, звершень, пробудження сили в кожному з нас. Він буде щорічно проходити у Києві. Протягом року у Муромця, можна сказати, будуть такі гастролі по різним регіонам України. Нам дуже приємно, що перший виїзний Муромець-фест відбудеться саме в Миколаєві. Муромець-фест – це не просто фестиваль сили. Це фестиваль, концепція якого дуже глибока. Той, наприклад, який покоїться у Києво-Печерській лаврі, мощі якого там знаходиться, по ексгумації було доведено, що ця людина страждала на параліч ніжних кінцівок більше 30 років. Це значить, що людина абсолютно не мала ніякої змоги ходити. І Ілля Муромець-Закаско, він також не може ходити, він каліка. Муромець-фест покликаний запалити цю надію, цю силу в кожному з нас, з вас, з відвідувачів. Тому ми будемо раді зробити таке свято драйву, свято сили, свято запальних емоцій, встановити національні силові рекорди, зробити концерт з відомими зірками, смачну фудкорт-зону, дитячу зону, де кожні батьки там зможуть прийти, залишити своїх діточок, відпочити, буде багато змагань, лицарські турніри. Взагалі для історичного континууму України Ілля Муромець – це об'єднавчий образ, об'єднавчий персонаж, не тільки як для Київщини чи Києва, це взагалі загальноукраїнський персонаж тих славетних часів Київської Русі, який, власне, і Муромець такий самий миколаївський, Ілля Муромець, так як і чернігівський, і київський, і львівський, і донецький, в тому числі. І, до речі, концепція Муромця по регіонам полягає в тому, що ми піднімаємо регіональну історію також. Наприклад, Миколаївщині вона розширюється, тобто у нас Муромець-фест, Миколаїв Едішн, поєднує концепцію з кимерійцями, з вашим диким садом. Ми плануємо встановити рекорд України, потягнувши 4 атлети, 8 вантажівок. Десь 65-66 тонн буде це вага автопоїзду, і 4 атлети в упорі сидячи за канати будуть тягнути ці вантажівки. І дуже важливо, це якраз кут нахилу доріжки, тому що ну, це загальний майданчик для встановлення рекорду має містити десь 90 метрів. І ми зараз подивилися, що тільки одна локація відповідає цьому критерію. Це дуже добре, що вона є, тому що ми можемо багато що планувати, а потім
не вийде, тобто це буде локація перед міською радою. Там кут нахилу мінус 1 градус, тому в принципі це дозволяє нам мати сподівання, що спортсмени впораються з вагою, і відповідно це дає нам право говорити, що в разі успішного виконання Книга рекордів України зареєструє цей рекорд, тому що в них за правилами є в такій класифікації рекордів до 2 градусів нахил поверхні. Попередня дата проведення «Муромець-фест» – 16 березня 2019 року на Соборній площі від 11 години ранку до вечора. Організатори говорять, напередодні відбудеться ще одна прес-конференція, де вони зазначать, чи буде змінена дата фестивалю. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно за півгодини о 8:30. Не перемикайтесь!